побігли автографи давати, дівчатка. Молодці. Ну что ж, дорогие друзья, а мы сегодня предлагаем всем челлендж. Фото с любимым, с любимой достопримечательностью города. И ну можно... Борис, вибач, можна просто з коханим. Юліан, ви ще тут? Пішов. Катя дуже ревнива, мабуть. Продовжуй, Борис. Что ж, дорогие друзья, предлагаем прямо сейчас этим заняться. Фото с памятником бердянскому шоу-бизу. Сценической площадкой. Хотіла запитати, як вони гадають, наші глядачі, що є на сьогодні пам'ятником бердянського шоу-бізу, як ви гадаєте? Сцена, дякую, боже, яка гарна жіночка, як вас звати? Оленка. Оленка, ви звідси чи приїхали? Прийшли місцево, боже, як вас настрій? Оленка, між іншим, зайняла дуже гаряче місце під сцену, бо вона знає, що сьогодні до нас сюди виходять дуже гарні артисти і дуже багато сюрпризів ще буде чекати вас попереду. Отже, Олена, мабуть, вміє запалювати. Так, так. Давайте подаруємо облески Оленці. Їй приємно, вам завидно, боже, як гарно, дякуємо. Ну що, Борисе, продовжуй, що ти там казав про челлендж? Я говорю, і люди говорять, що якщо зробити на фоні нас фотографію, то можна дуже неплохо вийти в кадрі. Тому ми чекаємо ваших селфі в інстаграмі, дорогі друзі. Вибач, я гадала, що ти скажеш, хто зробить селфі на фоні ведучих, той непогано заробить. І поділиться трішки з нами. Бо в нас дуже такі маленькі гонорари, чесно. Ми працюємо за ваші оплески. Як оплатуєте, так і працюємо. Ну, Борисе, давай трішечки попозуємо. Я бачу, що дівчата вже... Хто прийшов з гаджетом на площу? Доставайте свої телефони, робіть селфі, бо ви знаєте, хто сьогодні робить селфі і попадає сцена у кадр, той загадує бажання, виставляє фоточку в інстаграм, якщо він там є, чи десь там в тік-ток, і заробляє невеликі такі, а може й великі гроші. Давайте спробуємо, Борисе, позуй, дивись, що робиться. Боже, нас знімає камера. Боже, як мені стати? Як так? От так. Не забуваємо зберегти дистанцію. Так, а вже дистанція. Я оце думаю, чого це я вийшла з мікрофоном ще одним, як ти гадаєш. Одної ложки к обіду мало. Ні. Взагалі-то я не жадібна. Я дуже щедра людина. Тому я із великою щедрістю хочу запросити на цю сцену дуже гарну дівчину. Вона теж Юля. Вона дуже гарно співає. І наверняка любить аплодисменти. А вже ж, дивіться, що робиться, стоїть така. Так, чекає, така гарна дівчина. Якщо не поаплодуєте, не побачите. Отже, зустрічайте, Лючка, мікрофон вже приготувала, це все для тебе. Зустрічайте своє рідне місто. Вітає Юлія Ваченкова! Бать!
Юлия Ваченкова, ваши аплодисменты! Спасибо, Юлия.